А як би ти себе відчув на його місці? Так часто кажуть батьки дітям, які провинилися, пояснюючи, що не можна ображати інших. По суті, це стає першим знайомством із таким явищем, як емпатія, нашою здатністю відчути себе на місці іншої людини. Інший яскравий образ, що пояснює емпатію, є фраза англійською мовою «походіть у чужому взутті». Про емпатію зараз можна почути багато гарних речей. Цю нашу здатність можна назвати даром – побачити світ очима інших людей, відчути те, що відчувають вони. Є багато досліджень, які доводять користь емпатії на конкретних прикладах із цифрами. Наприклад, серед хворих на цукровий діабет менше ускладнень у тих, чиї лікарі в тестах на емпатію набрали більше балів. Пацієнти, які вважають, що у їхніх лікарів висока емпатія, швидше одужують від застуди і так далі. Для медичного персоналу, психологів і взагалі професій, що допомагають, емпатія відіграє 3 основні позитивні ролі. По-перше, зрозуміти свого клієнта або пацієнта, зрозуміти його потреби. По-друге, відбудувати стосунки на основі довіри та поваги. І по-третє, надати мотивації допомагати. Говорять про створення культури емпатії, що, підвищуючи рівень емпатії, можна розв'язати багато проблем і конфліктів у суспільстві. І проблема тільки в тому, що емпатії недостатньо. Наприклад, багато про емпатію говорив колишній президент США Барак Обама. Відома його цитата: «Найбільший дефіцит зараз у нашому суспільстві та у світі – це дефіцит емпатії». А засновник гуманістичної психології Карл Роджерс називав емпатію способом спілкування людей. Це здатність пожити у світі іншої людини. Вона додає нам чутливості та терпіння у стосунках. Це важливо як для зростання особистості, так і для суспільства загалом. Здавалося б тоді, якщо від емпатії стільки користі, то що може бути з нею не так? Але коли емпатію ідеалізують і називають тільки винятково все позитивне, то забувають, що у всього є інший бік. Емпатія теж не виняток. По-перше, хоча здатність до емпатії є у всіх, але у всіх вона виражена по-різному. Тому емпатія буває як недостатньою, так і надлишковою, і навіть неконтрольованою. Але краще почати з того, що взагалі називають емпатією. Насправді, одного всіма прийнятого визначення емпатії досі немає. І немає згоди з приводу того, з яких обов'язкових компонентів вона складається. Одні вчені поділяють її на 3 складові частини, інші на 5 або навіть на 6. Прийнято вважати, що прояви емпатії можна розділити на 2 великі загальні категорії. Перше – це емоційна частина. Здатність відчути чужі емоції. А друга – це когнітивна, розумна частина. Здатність уявити себе в ситуації іншої людини. Досі точаться суперечки, наскільки пов'язані ці 2 частини емпатії. Чи потрібно їх розділяти і сприймати окремо? Зате відомо і доведено дослідженнями, що під час їхньої роботи задіяні різні ділянки мозку. Під час емоційної емпатії задіяні більш давні структури мозку, які реагують на чужий біль. А коли ми ставимо себе в ситуацію іншої людини, працюють ділянки, що відповідають за оцінку і передбачення поведінки. Якщо пам'ятати про цей поділ, стають зрозумілими деякі міфи про емпатію. Наприклад, раніше вважалося, що відсутність емпатії є характеристикою таких розладів особистості, як нарциси та психопати. Зараз цей підхід трохи змінили. У таких людей низька насамперед емоційна емпатія, але когнитивною вони відмінно користуються, часто будучи маніпуляторами. Сюди ж належать шкільні хулігани, які займаються булінгом однолітків. Тобто, навіть якщо вони самі не відчувають чужого болю, то цілком здатні уявити, що переживає людина, і користуються цим, щоб завдати більше болю. Також зараз змінили уявлення про емпатію в людей в аутистичному спектрі. Раніше теж вважалося, що в них недостатньо емпатії, але і тут все виявилося складніше. У цих людей ситуація протилежна нарцисам. У них проблеми якраз із когнітивною емпатією, тобто з розпізнаванням емоцій, те, що називається алекситимією. Навичками когнітивної емпатії користуються успішні психотерапевти або хороші батьки. Але також цей вид емпатії використовують шахраї та маніпулятори. Сама по собі така емпатія – це тільки інструмент. Усе залежить від того, в чиїх він руках. Те, що емпатію легко маніпулювати – ще одна проблема, через яку говорять про темний бік емпатії. Наприклад, ефектом емпатії користується пропаганда, коли обробляє населення під час підготовки до війни і вигадує історії про розіп'ятих хлопчиків в трусиках. Так само, як антисемітська пропаганда придумувала історії про поїдання православних немовлят. Ефектом емпатії користуються шахраї, які виманюють гроші на пожертви, використовуючи фотографію дитини
або милого кошеняти. Це особливо актуально в епоху соціальних мереж, коли є стільки майстрів грати на наших емоціях, а перевіряти правдивість усіх повідомлень немає часу чи можливості. Нам легше проявляти емпатію до тих, хто ближче до нас і хто більше схожий на нас. Це абсолютно нормально, так склалося за час еволюції, але через це в емпатії проявляється спотворення і упередження. Наприклад, у дослідженні італійських учених серед учасників були як представники білої раси, так і чорношкірі. Їм показували кліп, де голка проколює руку, і заміряли їхню емоційну реакцію та активність мозку. Реакція на чужий біль була сильнішою, коли рука була своєї раси. Цікаво, що коли для контролю показували фіолетову руку, реакція на неї у представників обох рас була нижчою, ніж на свою расу, але вищою, ніж на іншу расу. Тобто, емпатія щодо вигаданої фіолетової руки у нас вища, ніж щодо руки цілком реальної людини іншої раси. Кажуть, що емпатія як прожектор, який висвітлює одного або двох людей, але при цьому все інше залишається в темряві. Решта людей відходять на другий план. Співпереживати чи співчувати більш ніж одному-двом людям одночасно дуже важко, тому біль однієї людини – це трагедія, а біль мільйонів – статистика. Нові та незвичні події привертають нашу увагу, захоплюють наші емоції, а чужий біль, який стає звичною реальністю, відходить на другий план. Через усі ці проблеми найжорсткіші критики доходять до іншої крайності і кажуть, що негативні сторони емпатії переважують позитивні, і краще було б зовсім без неї. Наприклад, соціальний психолог Пол Блум, який так і назвав свою книгу «Проти емпатії. Доводи на користь раціонального співчуття». Він вважає, що емпатія – поганий порадник, нею не можна користуватись, приймаючи рішення. Вона часто призводить до спотворень, помилок, дискримінації та навіть жорстокості. Блум каже, що якщо ми хочемо ставитися добріше одне до одного, краще будувати суспільство на розумності, повазі та відкритості, а не на емпатії, яку він відносить виключно до сфери емоцій. У цьому підході емпатію можна порівняти, наприклад, з такою емоцією, як гнів. Як і всі емоції, гнів виник під час еволюції і в деяких ситуаціях просто необхідний. Але ним часто маніпулюють, його важко контролювати. І якщо ухвалювати рішення під впливом гніву, то потім можна сильно пошкодувати. Можливо, такі критики емпатії, як Пол Блум, заходять занадто далеко. Досить пам'ятати, що ніщо не ідеальне. У випадку емпатії проблеми виникають, коли її занадто багато або вона використовується неправильно. Людей, у яких підвищений рівень емпатії, називають гіперемпатами. Такі люди швидко зчитують емоції, відчувають нюанси стосунків, глибоко цікавляться життям інших. Але через сильну емоційну сприйнятливість можуть відчувати, ніби горять емоціями інших людей. Такі люди можуть забути про себе і повністю поринути в турботу про інших. Наприклад, у надмірну опіку своїх дітей або подружжя. Це погано позначається і на предметі їхньої опіки, і на них самих. Часто веде до проблем зі здоров'ям. На роботі підвищена емпатія часто призводить до вигорання. Особливо це стосується, знов ж таки, допоміжних професій. У цьому є певний парадокс. З одного боку, емпатія необхідна, щоб допомагати. З іншого боку, неконтрольована емпатія стає джерелом вигорання і вторинної психологічної травми. Про вторинну травму я розповідала в одному з попередніх відео. Насправді, як часто буває, є золота середина – оптимальний рівень. Наприклад, якщо людина переживає тривогу або депресію, то від психотерапевта вона чекатиме розуміння, поваги та компетентності, а не того, що фахівець виявиться гіперемпатом, заразиться її тривогою і страждатиме разом із нею. Або навпаки, що виявиться людиною з низькою емпатією і ставитиметься байдуже. Дослідження показують, що різниця двох типів емпатії впливає на те, чи буде людина допомагати, чи навпаки уникатиме. В одному дослідженні учасникам показували відео, де люди піддаються неприємним медичним процедурам. Одних просили уявити, що ті відчувають, а інших, що вони самі відчули б на їхньому місці. Коли люди уявляли себе на місці тих, хто страждає, у них також посилювалися прояви страху і стресу, так званий емпатичний дистрес. А далі мозок перемикається на самозахист, тобто перенесення чужих страждань на себе шкодить бажанню допомогти. Тому дехто каже, що краще говорити не про емпатію, а про таке поняття, як співчуття. Воно також призводить до позитивного результату, але без негативного прояву. При співчутті зовсім не обов'язково переживати ті самі емоції, немає емоційного зараження, достатньо того, що ви добре ставитесь до людини і бажаєте їй добра, навіть не поділяючи її страху чи тривоги. Наприклад, як терапевт, який допомагає клієнту,
але не переживає його тривоги. Або як батьки, які втишають дитину, навіть якщо не відчувають її страху перед злим собакою або перед завтрашньою контрольною. Намагатися уявити, як бути кимось іншим і що відчуває інша людина – це в будь-якому разі дуже добре. Але ще важливо не забувати, що ми часто помиляємося навіть у визначенні своїх власних емоцій, а тим більше, коли це стосується інших людей. Тому колись хтось каже «я знаю, як тобі», найчастіше це неправда. Натомість, якщо доречно, завжди краще напряму запитати, що ти зараз відчуваєш.